на вулиці Довгій, 68А, модернізували. Вона забезпечує послугами з централізованого теплопостачання та гарячого водопостачання, житловий сектор, бюджетні заклади і не тільки. Тепер після установки нового котла економія і ресурсів, і коштів буде неабияка, стверджує міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Тільки за минулий рік ми витратили 92 мільйона гривень міських коштів для того, щоб система функціонувала, централізованого опалення. І для нас дуже важливо зекономити за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку і наших європейських партнерів. Аби покращити енергоефективність, місцеві теплокомпанії потребують вливання додаткових коштів. Втім, сектор централізованого теплопостачання нині один із найскладніших для інвестування. Європейський банк реконструкції та розвитку взявся за цей проєкт. А для того, аби зменшити тарифне навантаження на мешканців міста, до нього залучили ще й грантові кошти уряду Швеції. Ми розуміємо, що і в теплокомуненерго, і місто потребує додаткових інвестицій, щоб покращити рівень енергоефективності роботи системи. На цій котельні, зокрема, поставлений новий жаротрубний котел разом з економайзером, який дає суттєву економію газу, десь до 10% додатково, і повністю оновлено в насосне господарство, яке, знову ж таки, дає економію десь до 30-40% електричної енергії. На балансі теплокомуненерго є 31 котельня. 40% з них потребують модернізації. Наразі на Довгій 68А, окрім встановлення котла, були виконані ремонти фасаду та приміщення котельні всередині. Тут все автоматизоване. Усі процеси, що відбуваються, відстежує машиніст. Котел, який дає потужність 16, зараз на дворі 2 градуси, економайзер, дераторні баки, хімводоочистка йде, насоси підживлюючий, мережний насос і траса, яка йде до котла із котельні, яку подається в трасову температуру і розхід. Це вже четверта котельня, яку модернізували в Івано-Франківську за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Завдяки оновленню, кажуть фахівці, вдасться також зменшити викиди вуглекислого газу та оксидів азоту. Встановлений новий котел потужністю 9 мегаватт, встановлена нова хімводоочистка, встановлені нові насоси, які дають, от, що стосовно останнього насоси, дають економію 30% електроенергії, що досить суттєво. Котел дає економію 5-7% газу. От, хімводоочистка також дає економію, ми не використовуємо сіль, не закупаємо, от, що дає зменшення фінансування, да, заощадження кошт, заощадження енергоносіїв, більше якісно надається послуга теплопостачання та гарячої води. Встановлений економайзер, він зменшує викиди теплоносія і зменшує викиди СО, що дає також, да, в атмосферу ми викидаємо менше газів угарних і так далі. Після котельні на вулиці Довгій 68А планують взятись за оновлення іншої, що на вулиці Дорошенка. П'ята котельня, це є, яка буде реконструйована на вулиці Дорошенко. Одна з найбільших котелень в місті Івано-Франківської, мікрорайон, де найбільше споживачів саме централізованого опалення. 18 котелень в місті Франківську є, які потребують модернізації. З них ми модернізували фактично 8, тобто деякі за кошти міського бюджету, деякі за кошти європейського. І ще 8 потребує модернізації. Тому ми сьогодні працюємо над тим, щоб ці котельні були модернізовані. Проєкт «Реконструкція та модернізація системи централізованого теплопостачання міста Івано-Франківська» окупиться уже за 4 роки, підрахували можновладці.